Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. І якщо ви ще цього не зробили, поставте дзвіночок, аби завжди отримувати якісну аналітику від наших гостей та експертів. Сьогодні у нас в студії Василь Расевич, публіцист-історик. Пане Василю, слава Україні та мої шанування. Героям слава, доброго дня. Пане Василю, Іран напав на Ізраїль. Новина, можемо сказати, вихідних. Відповіді поки що Ізраїлю по Ірані не було, але, як пише Wall Street Journal, можливо, буде вже у понеділок. Але була розмова між Байденом та Нетаньяху, який є представник влади Ізраїлю, і була така собі політика стримування, аби не запалювати ще ближче Близький Схід. Взагалі, що ви думаєте про політику стримування Америки, наскільки вона ефективна? І чи ми можемо сказати, що все-таки Близький Схід таки вибухнув після нападу Ірану на Ізраїль? Ви знаєте, то, напевно, треба говорити про 7 жовтня, про те, коли Хамас з території Гази в брутальний спосіб атакував Ізраїль. Це 1200 з чимось загиблих цивільних людей. Це заручники, яких Хамас взяв і якими тероризує Ізраїль до сьогоднішнього дня. Крім того, Ізраїль вдався до неприхованої відкритої атаки на Газу, і, відповідно, світ розділився. Світ розділився, тому що, якщо спочатку світ співчував, мається на увазі демократичний світ, співчував Ізраїлю через ті жертви, через несподівану атаку, то згодом весь світ спалахнув, особливо мусульманський світ, він спалахнув протестами проти Ізраїлю. Ситуація була надзвичайно напруженою, і ситуація була просто вибуховою. Тут треба розуміти, чому уряд Ізраїлю на чолі з Беньяміном Нетаньяху, чому він вдався до конкретної відплати, тобто до відкритої агресії проти сектору Газа, для того, щоб його практично ліквідувати. Там були попередження про те, що цивільне населення має піти в напрямку Єгипту і тому подібне. Це все зрозумілі речі, але демократичний світ дуже сильно занепокоївся і почали думати про те, що, напевно, Нетаньяху цим актом більше рятує себе. Всім відомо, що ситуація політична, внутрішньополітична в Ізраїлі була так само дуже розпеченою. І суспільство фактично розкололося навпіл. Нетаньяху створив коаліційний уряд, йому вдалося це зробити, з такими крайньо правими релігійними партіями. Це такі партії війни. І в його уряді, зрозуміло, переважають ті, які вважають, що треба давати відсіч, що треба наступати, що треба ліквідувати оцю гангрену, якою вони вважають сектор Газа. Відповідно, ця запланована як блискавична війна проти Гази, проти сектору Газа, вона затягнулася на місяці. І, відповідно, важко дуже тепер казати, американці вимагають виведення ізраїльських військ з тої території. Ізраїль вже потроху схиляється до того, щоб виводити, але залишити тільки обмежений контингент цей на півночі Гази. І так далі. І тут знову чергова ескалація. Ті багатомільйонні мітинги по всіх мусульманських країнах, вони ніби вщухли. Але тут чергова ескалація через те, що Ізраїль завдав ракетного удару по іранському консульству в Сирії. Тут є дуже багато міркувань, що це насправді не консульство, що це будівля на території консульства, але загинуло 7 високопоставлених військових Ірану. Відповідно, Іран змушений, був, щоб зберегти лице. Оця фраза «зберегти лице», вона просто є прокляттям нашого часу. Тому що ми пам'ятаємо з вами, як Захід намагався зберегти лице Путіну, дати йому можливість, щоб він вийшов якось гідно. Якщо не помиляюся, це президент Франції Макрон намагався зберегти лице. Не тільки. Я думаю, що першими були німці.
які першість вели німці, які вважали, що не можна заганяти в глухий кут Путіна. Це були наслідки політики Меркель. Не можна заганяти, треба давати йому певний люфт для того, щоб він не застосував ядерну зброю. Ви розумієте, що ядерна зброя на даний час – це є таке пугало. І вона завжди такою була. Людство не хотіло використовувати ядерну зброю, окрім Хірошіми і Нагасакі. Не хотіло більше застосовувати ядерну зброю. Ядерна зброя – це була зброя стримування. Ото, до чого ми ще також перейдемо в нашій розмові сьогодні стосовно цієї одноденної війни Іран проти Ізраїлю. Але зараз ядерна зброя через її поширеність і величезні запаси, вона перестала бути таким фактором стримування, а вона перетворилася на захист. Вона перетворилася на захист, в тому числі, таких авторитарних режимів, як Росія. Тобто будь-які дипломатичні заходи розбиваються об те, коли треба застосовувати якісь дійсно різкі обмежуючі заходи щодо Росії. Захід стає на задні лапки і починає казати, слухайте, не все так однозначно, не все так просто, і починає вмовляти або навіть обмежувати українців у їхніх діях. Шантажуючи в тому числі тим, що не дає достатню кількість зброї і так далі. Тобто, повертаючись, коли були вбиті ці 7, серед них 3 генералів іранської цієї, це вони там називаються стражі ісламу, але іранських військових, Іран змушений був, він, по-перше, загрозив Ізраїлю, а потім змушений був якось виходити із тої ситуації, щоб зберегти собі обличчя. Є така теорія змови, яка зараз дуже поширюється, про те, що нібито Ізраїль поінформував Туреччину про те, що чи навпаки Іран поінформував Туреччину, що буде завдано такого удару. Відповідно, Ізраїль про це довідався. Сполучені Штати Америки сказали про те, що все, ми вас захистимо. У нас є договір, взагалі є договір між Сполученими Штатами Америки і з Ізраїлем, що Штати будуть захищати Ізраїль. Але умова Байдена полягала в тому, і це вже не теорія змов, умова Байдена полягала в тому, що вони повністю надають зброю для захисту, свою зброю, свої збройні сили застосовують для захисту Ізраїлю від атаки іранських ракет і дронів. Натомість Байден категорично заявив Нетаньягу про те, що ми не підтримаємо вашого наступу у відповідь на Іран. І це основний такий момент. Це перше. Друге, Іран не міг проковтнути цю історію із бомбардуванням консульства. Відповідно, йому треба було здійснити якийсь удар у відповідь, знову ж таки, щоб нібито зберегти лице. І дуже багато експертів тепер вважають, що це була така суцільна домовленість, це був такий договорняк, що ті всі ракети і ті шахеди, які летіли з Ірану на Ізраїль, до речі, тим шахедам летіти 8 годин, уявіть собі, що їх можна було, американські ці радари зафіксували, вони їх вели, вони їх відповідно на територію Іраку, Сирії чи інших місць. Якщо ми говоримо про шахеди, то шахеди збивали в повітряному просторі не Ізраїлю. Тобто їх не допускали, навіть ракети збивали не в повітряному просторі. Не всі ракети долетіли до Ізраїлю. Так. І тут ми ще поговоримо, бо тут надзвичайно цікавий клубок насправді утворюється. Тобто Іран здійснив цю атаку, масовану атаку проти Ізраїлю, і оголосив про те в себе на території через всі свої засоби масової інформації про те, що ми перемогли. Наша перемога. Вони там якісь там пожежі в Чилі, в лісі, видали кадри цих пожеж, як пожежі в Ізраїлі. Всі задоволені, всі там святкували на вулицях Ірану, і ніби питання вичерпане. В якому розумінні? В тому, що тепер Іран сказав, ми відімстили, і відповідно ми тепер не будемо до чергової провокації Ізраїлю
ми не будемо тепер більше якихось здійснювати нападів. І це, що стосується деескалації на Близькому Сході, і все, що стосується тої історії з Іраном, Ізраїлем і так далі. Але тут, знаєте, українські громадяни, користувачі соціальних мереж, підмітили той факт. Якщо коротко, на Ізраїль летять шахеди, ого, початок Третьої світової, на Україну летять шахеди, світ, давайте Так. 3 крапочки, мовчить, якщо культурно Так. сказати. Це хороше зауваження. І я думаю, що у багатьох українців є це гірке відчуття нерівності, нерівноправності і, напевно, відчуття підтримки українців у цими великими державами і великими і впливовими структурами. Але тут є дійсно дуже, дуже важливий момент. Я про це дуже багато писав, як про нашу війну, як європейську війну. Для американців цей театр воєнних дій в Східній Європі, на жаль, епіцентром якого є Україна, яка кривавить уже 3-й рік, вона всього-навсього є європейською війною, яка є віддалена дуже далеко від американського континенту, і яка, чесно кажучи, не дуже сильно впливає на якийсь розклад сил у світі. Це, я промовляю зараз цинічні слова, але так воно насправді є. І якщо повернутися до того, коли президентом Сполучених Штатів ще був Трамп, то Трамп зробив 2 дуже хороші справи. Це дуже дивно чути, напевно, тепер. І в мене є своя, чесно кажучи, теорія щодо того, що би сталося, якщо би тепер навіть виграв Трамп чи програв Байден. Я хочу сказати, що такої тотальної катастрофи не станеться. Чому? Тому що в той час Трамп просто майже зруйнував відносини між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Чому він це робив? Він казав, ви дуже хитрі і дуже спритно влаштувалися. Тобто ви кажете, що НАТО має нас захищати, європейський континент, але ви тратите менше 2% валового національного продукту на Збройні сили, тобто ви менше даєте цього в НАТО, а ми тратимося, захищаючи вас. Тобто Америка тратиться, захищаючи вас. Натомість ви кажете, що ви вважаєте ворогом Росію, що до вас єдина загроза, яка існує для вас, це Росія. Ви з нею інтенсивно торгуєте. Ви на цьому дуже сильно заробляєте. Тому оця ситуація, яка тоді виникла за часів Трампа, Трамп змушував Європейський Союз почати розвивати свої збройні сили для того, щоб боронитися. Він змушував Європейський Союз ангажуватися серйозно в цю загрозу, яка нависла, в тому числі над Європейським Союзом, і змушував, це дуже важливий момент, він змушував Європейський Союз задуматися, чи треба так економічно залежати від Китаю. Китай в цій осі зла, яка вималювалася з початком війни проти України, Росія, Іран, Китай є невід'ємною частиною. Китай займає дуже хитру позицію, і він не мусить відкрито ангажуватися. Він постійно виступає в ролі миротворця. Каже, що ми закликаємо обидві сторони для того, щоб припинилася війна і так далі. Тобто зафіксувати втрачені Україною землі і зберегти загрозу для знищення України в майбутньому. Насправді Китай вважає цю війну так само європейською, яка на нього не впливає, але яка дає йому можливість руками Росії. Тобто Росія – це авангард збройний авангард цієї осі зла. І Китай в цих всіх розкладках виглядає на того головного, що бореться, що авторитарний світ бореться з демократичним світом. І ми, на жаль, опинилися на вістрі цієї боротьби, Україна, на вістрі цієї боротьби. І за цією війною проти України стоїть Китай, Іран,
і Росія. Обидві країни, і Іран, і Китай, дуже допомагають Росії. Не було б ніякого успіху у Росії за останні 1,5 року. Не було б. Якби не постачалися шахеди з Ірану, якби не постачалися ракети з Ірану, якби не постачалася з КНДР, яка є проксі-режимом від Китаю, і якби чипи і так далі, і всяке інше складові до ракет не йшли з Китаю до Росії. А на вашу думку, ми можемо говорити, що Іран тимчасово лишає Росію, що Росія позбавляється союзника? Ні, вони зараз перейшли в особливу фазу союзницьких відносин через те, що якщо раніше Росія не мусила десь там вимальовуватися на боці, особливо на боці Ірану. Єдине, що замалювалося на боці Хамас, цієї терористичної організації сектору Газа. Росія відкрито виступала. То тепер і Марія Захарова, і представник Росії в Організації Об'єднаних Націй заявили про те, що Іран мав право захищатися. Що це є захист. Тобто все перевернули рівно так, як це Росія робила з нападом на Україну. Розумієте? Тепер в цій ситуації опиняється Ізраїль. І ще, щоб закінчити і відкрити, можливо, нову тему, це насправді так само великий програш політики Беньяміна Нетаньяху, яка будувалася на приязних, дружніх відносинах з Путіним особисто. І тобто ці відносини, я розумію, я відстежував цю політику, ці відносини, і воно стосувалося, знаєте, дуже таких, здавалося б, ніби тонких справ, не якихось там сильно матеріальних і так далі, але відігравало надзвичайно важливу роль. Якщо ви пам'ятаєте, то Путін, щоб обґрунтувати нібито перед всім світом про те, що в Україні неонацистський режим, що в Україні фашисти, що це колабораціоністи Другої світової війни на боці німців і так далі, що українці більше вбили євреїв під час Голокосту, ніж німці. Тобто всі ці заяви йшли, але вони підтверджувалися або мовчазною позицією, наприклад, Яд Вашем. Яд Вашем навіть представив Путіну можливість виступити. І на цю урочистість в Яд Вашем президент Польщі Дуда відмовився летіти, а президент Зеленський полетів, але відмовився бути присутнім. Він віддав нібито свої місця для жертв Голокосту, які ще вижили, а сам поїхав до стіни плачу. Тобто це шоу, влаштоване Путіним, це було якраз ідеологічна підготовка атаки на Україну, щоб сказати, що дійсно, дивіться, весь демократичний світ, Ізраїль, євреї, які постраждали надзвичайно в Другій світовій війні, і вони не купляться на якісь там порожні заяви чи якісь там маніпуляції, фальсифікації, вони також підтримують цю позицію. І фактично це була плата з боку Ізраїлю. Це надзвичайно гостра тема. Це була плата з боку Ізраїлю за те, що Путін, як диригент, він диригував, щоб не летіли зайві ракети з території Сирії, щоб Хезболла там зайвий раз не обстріляла, щоб, знову ж таки, Хамас з території Ізраїлю не дуже сильно завдавав дошкульних ударів по Ізраїлю. До чого це прийшло? Це прийшло до 7 жовтня. Це прийшло до 7 жовтня, до того, що Хамас накопичив сили і вдарив по Ізраїлю. Фактично тоді Беньямін Нетаньяху був на волосинці для того, щоб його відправити в відставку. Його не відправили в відставку тільки тому, що це був найбільш невідповідний момент для зміни уряду, через те, що уряд тоді мав почати війну і мав би організувати оборону Ізраїлю. Тільки тому він лишився. Затягування тепер війни в секторі Газа. Тобто я не хочу сказати, що це все на 100% так, але Нетаньяху був зацікавлений в тому, щоб це тривало, щоб ця війна тривала,
Через те, що якщо війна припиниться, відразу будуть створені слідчі комісії про діяльність його уряду і його особисто. І це вже не будуть тільки там якісь кримінальні провадження про те, що він брав, чи якісь там хабарі, або ще що-небудь, що він корумпована особа на посаді, в найвищій посаді. А це будуть слідчі комісії, парламентські, можливо, які будуть відстежувати, наскільки провальною була його політика. Ну так чи інакше ці комісії рано чи пізно все одно будуть. Вони будуть, але ви розумієте, якби ці комісії були створені, наприклад, 15 жовтня, то все було б ясно, все було б зрозуміло. Але якщо Нетаньягу вийде як герой цієї війни, який оборонив Ізраїль і дав всім по зубах, це вже буде зовсім інша політика. Зовсім інший вирок, що називається. Тобто, і ви маєте розуміти, і глядачі мають розуміти, що ізраїльське суспільство є дуже поділено. Воно є набагато більш поділене, ніж українське. Воно десь так поділене, як польське. Насправді. І там 50/50. І в них кожного разу вирішує 1% на виборах. Але бачите, тут після, наприклад, якщо ви згадали про 7 жовтня, то пересічні ізраїльтяни, вони не були задоволені, м'яко кажучи, реакцією Росії, бо вони теж бачили, що говорять на пропагандистських каналах і наскільки пропагандистське російське телебачення підтримує напад Хамасу на Ізраїль. А тут вже зараз ми бачимо, в принципі, державну політику Кремля, який говорить про те, що Іран мав повне право напасти в знаку відповіді. І тут вже має мінятися і державна політика Ізраїлю, що в принципі нам на руку. Тому що якщо раніше вони брали десь такий, можемо сказати, нейтралітет у війні Росії проти України, то зараз їм, очевидно, треба вже чітко сказати свою позицію вже на користь нашої країни. Цілком вірно. Ви абсолютно зробили такий, підвели риску під тим всім, тільки тут є далі один момент, як завжди. Але. Є але. Ізраїль має поміняти свою політику щодо Росії. Ізраїльське суспільство вже давно готове поміняти цю політику, незважаючи на велику кількість росіян. Ні, це не росіяни, це, я би сказав, це така російська вата. Але ситуація дуже швидко міняється. І, чесно кажучи, от ізраїльські друзі України є така організація єврейська, надзвичайно позитивна, надзвичайно дієва, вони роблять величезну роботу. Це є наші симпатики, це є наші друзі. Таких відвертих російських організацій в Ізраїлі немає. Але є глибша маса людей, які, напевно, сприймали путінську пропаганду, поділяли певні позиції. Вони так само, знаєте, я не хочу з нами проводити, але в нас також дуже подібні процеси є про прихильників і противників Петра Порошенка і Володимира Зеленського. Так само там є. Так само там є і в внутрішньополітичному, і в зовнішньополітичному. І оскільки, допоки Нетаньягу буде при він не допустить переосмислення тої політики, яку він провадив щодо Росії багато-багато років. З певними там перервами короткими. Тобто йому зараз допустити внутрішню ізраїльську дискусію про зміну політики щодо Росії, зміну відносин, причому кардинальну, це буде кардинальна зміна відносин. Якщо це допустити, то це означає почати процес проти себе. Тому це є взаємопов'язані речі, і це треба враховувати просто. Тут, повертаючись ще до вашого першого питання про стримування, про ескалацію і так далі, тут дуже багато також спільного з нами. Якщо Сполучені Штати Америки, так мовити, грубо натякають Україні, щоб вона не бомбардувала нафтопереробні заводи, щоб це не вплинуло на ціну на світових ринках, то ми всі знаємо висновок, ми знаємо причину, чому це. А це тому, що якщо виросте ціна на бензин в Сполучених Штатах Америки, то незадоволені виборці не проголосують за президента Байдена, а проголосують, напевно, за його противника. І, відповідно, американці, вони всіх
в тому числі і Україну, і Ізраїль, вони намагаються стримувати, щоб не змінилися ціни на енергоносії. Але тут є такі моменти. Якщо, наприклад, що стосується України, якщо бомбардування Україною нафтопереробних заводів – це ніхто не може оскаржити, бо це є стратегічний продукт, вони випускають, то американці почали знаходити здалека і просити Україну не бомбардувати термінали нафтові. І це, там, наприклад, на Балтиці чи навіть біля Санкт-Петербурга. Чому? Тому що оце дійсно би впливало на світові ціни на нафту і нафтопродукти. І українці після того, як ми бачимо, ми більше не бомбардуємо ці термінали. І, можливо, не тільки тому, що в нас, може, там немає таких немає тих дронів, які, відповідно, так далеко летять, хоча залітають аж ледве не до Уралу. Але від НПЗ ми не відмовилися. Тобто Україна при першій же нагоді продовжить цю справу. Що хотіли американці від Ізраїлю? Без сумніву, що якщо б Ізраїль завдав удару у відповідь по Ірану, то це були б так само нафтопереробні заводи. І ціна дуже зросла б. Чого не хочуть Сполучені Штати Америки і кажуть, ми з вами друзі, ми союзники до Ізраїлю, але не робіть нам шкоди, бо в результаті цього наш президент цей програє. Симпатії дуже багатьох ізраїльтян є на боці Трампа. І тут вони би не дуже слухалися. Тим більше ми знаємо, що багато разів Ізраїль ігнорував прохання і вимоги Сполучених Штатів і приймав такі рішення, які це. Але тут є один дуже важливий момент. На ціну впливають не так розбомблені, напевно, НПЗ, як дестабілізація в регіоні. Уявіть собі, якщо війна почнеться в Перській затоці, а проти Ірану це інакше не може бути, то це означає, що на ринки світу припиняється постачання нафти і нафтопродуктів не тільки з Ірану, а з всього того регіону. Тому Сполучені Штати Америки роблять все можливе для того, щоб не було дзеркального удару з боку Ізраїлю по Ірану. Бо це реально буде означати, напевно, не Третю світову війну, вона вже триває тут, в Україні. Але це буде означати чергову ескалацію і чергове блокування Перської затоки. Це є надзвичайно важливо. Я почав з того, що є вісь зла, і це Росія, Іран і Китай. І для того, щоб так це замкнути, то я хочу сказати, що найбільшим покупцем іранської нафти є Китай. Ви знаєте, що існують санкції, існує там певне ембарго і так далі, і так далі. Але Китай фактично тоді опиняється в дуже також складній ситуації, і це буде вимагати активних дій з боку Китаю. Чого світ не дуже хоче, через те, що Китай в такому вдаванні сну, він може навіть і відіграє певну таку стабілізуючу роль. І ще один дуже важливий чинник. Чому Ізраїль думає і приймає умови Сполучених Штатів Америки? Це не тільки тому, що ці шахеди іранські, ракети, і крилаті, і наземного базування збивалися в основному на територію інших держав, не долітаючи, і збивалися вони там Збройними силами Сполучених Штатів Америки. Тобто, дійсно, США це все забезпечили, такий тріумфальний захист для Ізраїлю. Але одноденна війна, оцей один день тільки, обійшовся Ізраїлю в 4,5 мільярда шекелів. Це в перерахунку на долари 1,5 мільярда доларів. Тобто це дало зрозуміти Ізраїлю, уряду Ізраїлю, що без союзників, без союзницької допомоги Ізраїлю не втриматися, або він приречений на дуже важку війну проти всього оточення
проти Ізраїлю. Якщо говорити про спільне і відмінне між війною Росії проти України та одноденною, якщо не буде удару у відповідь, очевидно, Ірану проти Ізраїлю, ми можемо назвати спільно те, що це шахеди, очевидно, так, те, що дієві особи, в принципі, ті самі, тільки участь дійових осіб зовсім інший. Сценарій той самий. І сценарій, в принципі, той самий. Так, якщо ми там, українці, очевидно, ми обурювалися, якби коли Америка збивала шахеди чи там ракети ще на підльоті до Ізраїля. Тим часом український Харків, частково місто-мільйонник, я нагадаю, більше понад мільйон, так, був без світла внаслідок обстрілу шахедами і знищення інфраструктури, в принципі. І тут питання, чому сценарії схожі, дієві особи теж, але участь в конфліктах, у війнах зовсім інша. Це дуже важливе, але, напевно, найскладніше питання в цій історії. Ви дуже гарно сказали про звук шахедів, які лунають. Але ви, напевно, це не простежили. Це президент України Зеленський. Так, він у своєму виступі він сказав, що ми чуємо цей звук. І ми розуміємо ізраїльтян. Ця промова була блискучою. І через те її почали використовувати для того, щоб піднімати тему України. В тому ключі, що Україну треба боронити. І гляньте, представник Ізраїлю в ООН, він просто цитував Зеленського. Він просто пов'язав. Ми маємо насправді не ревниво ставитися до того, кому хто більше допомагає, кого хто більше береже. Є різні рівні, і різні і давності співпраці, і глибинності співпраці, і неймовірних пов'язань, про які ми навіть не можемо підозрювати. Але я вам хочу сказати таке, що зовнішній світ, пережив просто якесь неймовірне откровення щодо України. Ви пам'ятаєте, що нам давали тиждень на існування? Ви пам'ятаєте, чим від нас відкуплялися? Нам Німеччина довгий час шоломи не хотіла передавати. Зрозуміло. Це було так побудовано на тому висновку базувалося, що Україна не дуже відрізняється від Росії. Це були фальшиві оцінки, це були фальшиві прогнози, несправедливі. І ніхто з тих спеціалістів, їхніх фахівців, навіть подумати не міг, що Україна може так довго боронитися. І, знову ж таки, ви пам'ятаєте, нам давали нещасненькі джавеліни. І то, незважаючи на те, що українці не мали зброї відповідної, тобто українці отримували в першій фазі тільки оборонну зброю. І та оборонна зброя була такою мізерною, про системи протиповітряної оборони, там Іріс чи Петріот, взагалі мова не йшла. І кожної декади і українське керівництво, і українці вимагали неможливого. Зверталися, це єдиний був спосіб для України, це звертатися до народів країн. Бо політики західні, вони бояться своїх виборців. Це єдине, кого вони бояться, бо за них наступного разу не проголосують. Тому президент Зеленський, не знаю, хто йому це порадив, цю тактику, він звертався в парламентах до народів країн Європи і світу. І це фактично мало кумулятивний ефект. Воно фактично змушувало через тиск внутрішній в країнах, в тих демократіях, воно змушувало високих політиків, уряди йти на те, щоб допомагати Україні. Тобто це відбулася величезна переміна і величезна зміна. І вона дає нам переконання в тому, що ми не пропадемо, що ми переможемо. Але тут дивіться ще один такий момент. Я постійно в своїх статтях і публікаціях писав про те, що ми опинилися нарешті на правильному боці у всіх світових процесах. Ми разом з демократичним, нормальним, цивілізованим світом. Ми не з Північною Кореєю,
Ми не з Іраном, ми не з тими всіма жахливими режимами, антилюдськими режимами. Ми на правильному боці. Відповідно, і ще один такий дуже важливий момент. Нам не можна ображатися, сваритися і якось критикувати Ізраїль на державному рівні, бо ми ображалися, коли Ізраїль нас не підтримував в цій війні, а він нас не підтримував, бо в нього була своя стратегія і тактика, вони думали про своє, і вони мають багатодесятилітній досвід боротьби, коли весь світ оточуючий проти них. Хоча могли б більше, але це, знову ж таки, все впиралося в Нетаньягу і його уряд, і його контакти з Путіним, який казав, що я подзвоню до Путіна, і ми вирішимо будь-яке питання. Ну, нехай тепер дзвонить. Але нам, як державі, як країні, не можна було абсолютно входити в найменше якесь непорозуміння або найменший конфлікт з Ізраїлем. Тому що ми і Ізраїль – це є дві важливі точки на планеті, де західна цивілізація, західний світ, як оголений нерв, контактує із тим зовнішнім авторитарним світом. І зараз, після цієї історії, хтось буде казати, що це постановка, що це так, в Ізраїлі ніхто не загинув, крім тої постраждалої бедуїнської дівчинки в пустелі Негев, що ніяких руйнувань. Дійсно, немає ніяких руйнувань. Іран випустив величезну масу зброї не долетіло проти Ізраїлю. Там щось впало на території військової бази, але та військова база протяжністю 30 кілометрів. Тому там щось впало десь в дворі. І тут ще цікаво поговорити про сусідні держави Ізраїлю. То очевидно, тому що у нас є аналогія Йорданія-Польща. Це дуже така. Очевидно, що через територію Польщі ракети не летіли, але вони залітали там і лінійкою міряли наскільки, і секундомір витягували. А тут Йорданія відкриває свій простір для військово-повітряних сил Америки, для того, аби ті збивали ракети і шахеди, які не долітали би до Ізраїлю. Ви ще більше загострюєте, додаєте перцю до нашої розмови. Справа в тому, що з Йорданією це не все так просто. Насправді, та і з Польщею у нас не все так просто. Як виявилося. Йорданія – це дуже, дуже цікава країна, це королівство. І останнім часом в Ізраїлю найкраще хіба складалися відносини з Йорданією. Але тут, якщо перейти до історії, то ми побачимо, що за декларацією Бальфура, коли було задекларовано, що мають бути утворені дві держави на території на тій землі, це держава євреїв, Ізраїль, і це держава арабів. То насправді, потім так виявилося, що народ, який називає себе палестинцями, я в це мало вірю, що вони палестинці, вони так само араби, і які претендували на ту арабську державу на тій території. І тут якраз то, що ви згадали, дуже важливий момент, те, що Радянський Союз і Росія, вони дійсно діяли, дезгармоніювали світ, дезбалансували світ тим, що створювали штучні криваві анклави. Наприклад, і я вважаю, це моя особиста думка, це багато хто з ліберальних істориків не поділяє, що оця Палестина – це і є той кривавий анклав, який Радянський Союз заклав проти майбутнього держави Ізраїль. Це один момент. Другий момент. Насправді були створені після тої декларації, були створені дві країни. Одна з них арабська, яка називалась Трансйорданія, а потім яка стала називатися Йорданія. А друга – це Ізраїль. І фактично ця декларація була виконана, але постійно мусувалася тема палестинців. Це було дуже тонко продумано, тому що в далекому історичному минулому були палестинці, тобто можна казати так цей. Але Йорданія завжди відігравала дуже таку особливу роль. Це перше. Друга специфіка Йорданії – це те, що на території Йорданії дуже багато палестинців, які втекли з території Ізраїлю,
або тих контрольованих Ізраїлем територій, і опинилися, вони є важливим дестабілізуючим чинником в самій Йорданії. Тому Йорданія не може приймати радикальних рішень. І то, як повелася Йорданія під час цієї одноденної війни, це дуже-дуже цікаво. Тобто вони не тільки дозволили збивати над своєю територією ракети і шахеди, вони самі збивали. Так. Вони ще самі збивали. Крім того, не боячись, коли Іран заявив, що всі країни, які будуть збивати його ракети і його літальні апарати, будуть потрактовані як вороги і він залишає за собою право обстрілювати ці території. Тому це було дуже сміливо. Але Йорданія зайняла дуже таку нейтральну позицію. З одного боку, вони дозволили відстрілювати ті літальні об'єкти на своїй території, самі відстрілювали. Але з другого боку запросили іранського посла і заявили йому, що вони проти тої геноцидної політики, яку веде Ізраїль щодо сектору Газа. Розумієте? Ну, тут ще є один такий момент. Ми його не маємо випускати, його весь час використовували в світі для того, щоб обмежити впливи мусульманського світу. Це є поділ мусульман, грубо кажучи, на шиїтів і сунітів. Між ними є така ворожнеча, яку важко собі уявити. Тому, якщо ми подивимося відомо, що Іран – це шиїти, а, наприклад, Саудівська Аравія – це суніти. Цього разу Саудівська Аравія також збивала ракети, які летіли на Ізраїль, але летіли з Йордану, з Ємену і інших якихось місць. Це знову ж таки вселяє надію на те, що хвиля отого бурхливого протесту, викликаного бомбардуваннями сектору Газа, вона схлинула, і зараз знову на порядок денний все-таки виходить дипломатія. Ну, тут ще треба отакий один момент обговорити з вами. Що дало Україні напад Ірану на Ізраїль? Як би це не звучало цинічно з нашої сторони, але тим не менше, зокрема, йдеться те, що Палата представників США може цього тижня таки проголосувати за цей довгостраждальний проект фінансової допомоги. Там є 3 країни: Ізраїль, Україна, і Тайвань. Ну, ви чуєте в цих словах ваших Ізраїль, тобто так, Україна, Ізраїль, Тайвань. Тобто ми бачимо тут знову ж таки оцю вісь зла. Україна протистоїть Росії, Ізраїль протистоїть Ірану, і Тайвань – це Китай. Тобто отут все воно накладається. Єдине, чого я дуже хотів і чого я дуже боявся, і воно, на щастя, не сталося, я боявся того, щоб в Конгресі Сполучених Штатів це голосування розділили. Щоб голосування про допомогу цим країнам, щоб були окремо. Це загрожувало нам страшенною бідою, насправді. Якби розділили. На щастя, не вдалося розділити. І, тобто, Тайвань – це, так би мовити, може для Трампа. Бо він страшенно там боровся з Китаєм і так далі. Але оце і Трамп не може, а ця трампійська група, вона все блокувала в Конгресі. Навіть якщо в Сенаті це пройшло, то в Конгресі це застопорилося. І трампійська група в цій ситуації, вона завжди була дуже проізраїльською, як і сам Трамп. Ну, тут було так, якщо я не помиляюся, демократи були проти підтримки Ізраїлю, республіканці проти підтримки України. А тут, здається, вони вже ніби знайшли це дуже таке грубе порівняння, але насправді там були ті всякі різні такі елементи. І республіканці насправді не проти підтримки України. За умов своїх. Просто Дональд Трамп вибрав таку собі стратегію наступу і стратегію проходження в президенти Америки як критику Байдена за таку абсолютно, на його думку, неконтрольовану підтримку України. Що просто нікуди йдуть ті гроші. І це була критика заради критики. Він просто знав, що він буде тлумити Байдена в чисту. Але
Крім того, не треба забувати, що чинний президент Америки Байден, він сам собі наробив біди. Він тими зволіканнями, тими постійно якимись недодаваннями, тими постійно якимись розтягуванням, затягуванням і так далі, він привів до тої ситуації, що Трампу є за що його критикувати, що республіканцям є за що його критикувати. І мені здається, що Трамп вже достатньо наносив собі у вулик метку за цю історію цей блокування. І особливо ця ситуація, коли треба Ізраїлю допомогти, коли відповідно Україні треба визначилося вже чітко і ясно, хто за ким стоїть, що і Росія, і Іран – це є єдине ціле. Тому я думаю, що цього тижня, можливо, навіть вже це питання буде вирішено. Попередньо говорять про те, що текст документу може бути зміненим. Запитаюся вас, чого ви очікуєте від рішення? Мінімум, я очікую того, що це буде надано у вигляді позики для України. Але тут я не знаю, чесно кажучи, як воно буде, тому що тоді і для Ізраїлю буде позика, чи як? І для Тайваню. І для Тайваню. Тобто, це якесь дуже, дуже складне питання. Друге, це те, що Сенат Сполучених Штатів вже проголосував у тому вигляді, що це не позика. Що це виділяється конкретно цим країнам, там 90 мільярдів чи скільки, чи 91 мільярд доларів для захисту. 60, якщо я не помиляюся. А Україні це 60 мільярдів, ніби з того всього має належатися. Тобто, чи це знову піде тим шляхом, що Сенат буде проголосовувати новий законопроект про те, що у вигляді позики надавати, чи просто стіплять зуби і щось там накрутять і приймуть, просто в Конгресі затвердять той попередній, але будуть казати, що ми влаштуємо тепер такий контроль за тими грошима, що ніхто навіть цент не буде втрачений і так далі. Тобто я думаю, що оце другий варіант, що проголосують так, як проголосував Сенат, і Україна отримає ті гроші. Знову ж таки, я хочу сказати, що це має величезне, крім того, символічне значення. Це означає розблокування підтримки найпотужнішої країни світу для України. Тому що з тих 60 мільярдів дуже багато залишиться в Америці. Так. Вони залишаться у вигляді плати за ту зброю тим військовим воєнним підприємствам, які її виготовили. Дуже багато залишиться за ту логістику, за постачання і тому подібне. Тому мені здається, що ситуація, якщо вже цього тижня буде прийнято чи рішення у вигляді позики, чи у вигляді дійсно цього даровизни такої, то це дуже багато, це буде величезний прорив через те, що Європа оговталася, Європа починає будувати свої збройні заводи, Німеччина, зокрема, починає будувати заводи в Україні, і Європа починає видавати дуже багато коштів на оборону і оборонну промисловість, і це означає, що спільними зусиллями перемога за Україну. Пане Василю, я вам дякую за це інтерв'ю, за те, що погодились прийти до нас в студію. Нагадаю, Василь Расевич, публіцист, історик, був в ефірі Львів Медіа. Говорили про наслідки нападу Ірану на Ізраїль для України. Плюси та мінуси. Дякую, що допомогли розібратися. Дуже дякую вам за запрошення.